Що то нявкає? Може, то кіт? Ні. Сойка? Ні, то сич. Сич хатній порівняно невелика сова, розміром із галку. Ви ж знаєте, яка себе галка? О, сич летить! Сич хатній трапляється на всій території України, крім високогір'я. Також цей вид сичів намагається уникати густих лісів, полюбляє гніздитися на горищах, у покинутих будинках, вежах тощо. Сич хатній, попри дрібний розмір та свою мімішність, є хижаком. Ну, як і всі інші сови. Хоча сови загалом нічні птахи, сич інколи полює і вдень. Згідно старих мисливських легенд, улюблена його страва та шенята фазанів. А от орнітологи стверджують, що живляться сичі землерийками, мишами, дрібними рукокрилами, різними комахами, інколи пташками. Отут вже самі вирішуйте, кому вірите. Сич хатній людей не боїться, тому часто нишпорить поблизу людських поселень, може навіть підлітати до вікон та балконів. Однак, якщо сич подумає, що ви хочете його з'їсти чи заявити права на його територію, то почне вас лякати. Буде хитатися з боку в бік і витріщатися своїми великими очима. Якщо ж такі залякування не подіють, сич перелетить в інше місце, подалі від такого сміливця. А от з птахами, сусідами по території, яких сич впізнає по голосу, він не свариться. Зазвичай сич мовчазний, але з наближенням шлюбного сезону стає досить галасливий. Самець не лише співає серенади самці, але й танцює для неї енергійно кланяючись. І яка ж панянка залишиться байдужою, коли їй приносять щойно впольовану мишку? Сичі вважають чудовими батьками. Це один із небагатьох видів птахів, які так старанно насаджують яйця, що їх важко зігнати з кладки. Коли пташенята підростають до першого польоту, батьки відлітають на певну відстань і починають голосно кричати. Кличуть дітей доти, доки всі вони не вилетять із гнізда. Образ сича хатнього є дуже популярним у фольклорі. Саме він вважався улюбленцем грецької богині мудрості Афіни та римської Мінерви. Підтвердженням цього є знайдені монети, виготовлені 500 років до нашої ери. На одному їхньому боці зображено Афіну, а на іншому – так, саме сича хатнього. Якщо придивитися, то можна сказати, що зображення обох прямо-таки змальовані з оригіналів. Як і кожна порядна сова, за легендами сич передбачає своїм криком смерть. І всім відомому Юлію Цезарю кажуть, саме сич накликав загибель. Тільки варто пам'ятати, що між забобонами про птахів та реальним життям величезна прірва. І, здається, це цікава тема для нового відео. Як думаєш? Скільки? 120 лайків? Ну, добре. Отже, якщо ми наберемо наступні 120 лайків, то на одному із трьох каналів, які будуть вказані внизу, вийде відео, на яку тему можете самі здогадатися. А загалом дякуємо за перегляд і обов'язково не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, а ще можете залетіти на наш Patreon. До нових зустрічей! Дякуємо цим трьом чудовим синичкам за підтримку на Patreon-годівничці. Кожен охочий може до них долучитися.